На календарі 2 листопада, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Перекрита, заблокований автошлях, ремонт доріг, відновлення по-ужгородськи, громадські слухання, бурхливе обговорення. Вшалували, але не прибрали, загаращений цвинтар, товариський матч, правоохоронці проти журналістів. Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 37 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників на усіх напрямках, в тому числі біля станиці Луганської. Про це повідомляють в прес-центрі штабу АТО. На Маріупольському напрямку зафіксовано 27 збройних провокацій. В районі Михайлівки окупанти відкрили вогонь одночасно з мінометів 82-го та 120-го калібрів, а поблизу населеного пункту Піщовик – з артилерії калібру 122 мм. На Донецькому напрямку окупанти 7 разів порушували режим тиші. В бік підрозділів Збройних сил України в районах Славного, Авдіївки та Луганського окупанти стріляли з мінометів калібру 82 мм, підсилюючи інтенсивність вогню гранатометами різних систем, кулеметами, стрілецькою зброєю. За останні десятиліття загинули понад 700 журналістів. Генеральний секретар ООН пан Гі-мун закликав шанувати пам'ять представників ЗМІ, які були вбиті при виконанні службового обов'язку. Про це йдеться в посланні генерального секретаря ООН з нагоди Міжнародного дня боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів. Кожні 5 днів один журналіст позбавлявся життя тільки за те, що він доводив до громадськості останні вісті та інформацію, заявив генеральний секретар ООН. Він зазначив, що багато журналістів гинуть в конфліктах, які вони так безстрашно висвітлюють. Разом з тим, дуже багатьох змушують замовкнути за допомогою насильства і в мирних умовах. Також він закликав покінчити з безкарністю і гарантувати журналістам право говорити правду можновладцям. Федерація журналістів Європи закликає уряд України розслідувати вбивство журналіста Павла Шеремета. Про це йдеться у повідомленні Федерації. Хто замовив вбивство білоруського журналіста в Україні, ми закликаємо український уряд покінчити з безкарністю, йдеться у заяві. Це найбільше об'єднання журналістів Європи, до складу якого входить понад 320 тисяч представників ЗМІ. 71 журналістської організації у 43 країнах. Як відомо, один з журналістів «Української правди» Павло Шеремет загинув 20 липня в результаті вибуху авто керівника видання Олени Притули, в якому він перебував. Протягом останніх місяців поліція і силові керівники не розголошують жодної інформації, заявляючи, що це може нашкодити слідству. В Україні за роки незалежності вбили майже 70 журналістів. Здебільшого суспільство і по сьогодні не знає прізвищ убивць, не кажучи вже про імена замовників. На КПП «Лужанка» взяли наркокур'єра та чорну касу. Це сталося під час спецоперації на одному з головних пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною, які пройшли минулої п'ятниці, вночі 28 жовтня. Цього дня на КПП працювало відразу кілька відомств по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю СБУ в Закарпатській області, а також військова прокуратура Ужгородського гарнізону. Правоохоронці затримали наркокур'єра, який переміщав через кордон партію наркотиків, кокаїн та героїн. Зі слів очевидця, після затримання оперативники відразу ж відвели його в службове приміщення. Майже відразу після цього, кажуть очевидці, відбулося ще одне затримання. На територію поста в'їхав білий мікроавтобус, з якого висадився десант в чорній уніформі з надписами СБУ. Спецпризначенці поклали на землю всю зміну на КПП. Спільно з військовою прокуратурою вони затримали військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону, які вносили на замовлення іноземцям недостовірні дані до прикордонної електронної системи щодо фіктивних перетинів громадянами держкордону. Крім того, була виявлена чорна каса розміром понад 10 тисяч гривень. Наразі тривають слідчі дії. Відомо, що двом прикордонникам військовою прокуратурою оголошено підозру відповідно до статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання неправомірної вигоди. Гонитвою та пострілами в Ужгороді патрульні поліцейські намагались зупинити автомобіль марки «Мерседес». Інцидент трапився вночі 1 листопада. Докладніше про нічне переслідування розкажуть мої колеги. Нічний Ужгород 1 листопада перетворився на майданчик для зйомок бойовика. В головній ролі – водій марки «Мерседес», який порушив правила дорожнього руху. За ним вирушив патрульний екіпаж поліцейських, що проїжджав неподалік. Інцидент трапився на вулиці Гагаріна. Як можна побачити, вона є однією з найбільш автомобільно завантажених вулиць обласного центру. Все це відбувалося близько 2 години ночі, коли на дорозі майже не було автомобілів. На вимогу поліцейських зупинитися на узбіччі водій різко набрав швидкість та спробував відірватися від переслідувачів. По гучномовцю було попередження, щоб автомобіль прийняв право і зупинився.
декілька разів. Автомобільний оборот пришвидшив швидкість. Було передано орієнтування іншим екіпажам, щоб зупинити даний автомобіль. Під'їхали на допомогу з іншої сторони також патрульні екіпаж, які намагалися перекрити рух і зупинити вишевказаний автомобіль, на що водій своїми діями зробив, виїхавши на зустрічну смугу, намагався збити патрульного поліцейського. Оскільки правопорушник не реагував на вимогу патрульних, правоохоронці прийняли рішення застосувати вогнепальну зброю. Виїхавши з міста на трасу Київ-Чоп, поліцейські здійснили по автомобілю один постріл, після чого водій, не впоравшись із керуванням, з'їхав у кювет. Коли машина вже зупинилася, то є водій, що вискочив з машини, намагався втекти. Поліцейські затримали вищевказаного громадянина. Мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. Було запропоновано йому пройти на драгері, а також в медичному закладі, на що він відмовився. Присутності двох свідків був складений адміністративний протокол за керування в нетверезому стані. Також у автомобілі перебував один пасажир із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Поліцейські здійснили поверхневу перевірку транспортного засобу, потім справу передали слідчо-оперативній групі. Ми вже неодноразово розповідали про аварійний кам'яний міст у центрі Берегова, що через проїзд вантажів руйнується ще більше. Тож поруч встановили знаки заборони для фур. Цього тижня вже завершать і монтаж габаритних обмежувачів руху. Минулого тижня на вулиці Чернишевського далекобійникам зробили ще один сюрприз, встановивши барикади із шин для вантажівок. Мовляв, ці руйнують дорогу та будинки місцевих. Більше про проблему та альтернативний шлях для водіїв габаритних автівок в сюжеті. Проїзд через Берегову для габаритних автівок закритий. Після того, як центральний кам'яний міст визнали аварійним, поруч встановили обмежувальні знаки для водіїв вантажівок. Оскільки і вони не зупиняли кермани чи фур, тут вмонтували обмежувачі для автівок висотою понад 3,5 метрів. Проїзд для вантажівок вагою понад 8 тонн через центр Берегова закритий. На площі Ракоці продовжують встановлювати габаритні обмежувачі. І все для того, аби фури не їздили через 300-річний кам'яний міст, який визнали аварійним. Тепер далекобійникам пропонують їздити в об'їзд через Сільце. Але водії не поспішають їздити альтернативним шляхом через Виноградівщину та Іршавщину. І поки монтажні роботи зі встановлення обмежувачів ще тривають, попри заборонні знаки, одні далекобійники їздять через центральний міст, інші ж через вулицю Чернишевського, як вказують дорожні знаки. Та й тут на них чекає неприємний сюрприз. Вулицю для вантажівок місцеві жителі перекрили шинами, тож водіям доводиться розвертатися і їхати у зворотному напрямку. Не знаю, там указатель біль направо за фури, я не знаю далі, куди їхати. Барикади встановили жителі вулиці Чернишевського, яким увірвався терпець. Вони вимагають, аби тут не їздив вантажний транспорт, адже на стінах будинків з'являються тріщини, а проїзд кожної фури нагадує землетрус. Такі старі будинки, та багато людей жаліється. У нас, допустимо, теж серванти, шкафи і посуда, якщо машина така велика проїжджає, то чути, що дребіжить. Що твориться, аж трясеся, хата трясеся, розумієте? Ми на койках, якщо спимо, то труси нами. То невозможно. Ми через пару, я не знаю, рік пройде, то ми останемося без криші над головою. Все дребіжить, люстри дребіжать, стакани дребіжать у сервантах. Нарікають люди і на стан автошляху, що повністю вкритий ямами. Через проїзд великогабаритних автівок руйнується не тільки житлові будинки, а й дорога, що, за словами місцевих, востаннє ремонтувалася у 2004 році. Неодноразово місцеві ремонтували цю дорогу за власний кошт. Ми минулу зиму здавали гроші, скидалися, щоб позлатати ці ями якось. Купляли діти, люди граві, засипали дорогу своїми силами, а тут тобі... Будь ласка. Люди зверталися зі скаргами і до міської, і до обласної влади, і до автодору. Та поки реакції немає. Жителі вулиці кажуть, їх акція протесту безстрокова, і тут барикади будуть до тих пір, поки влада не почне вирішувати проблему. На Закарпатті під виглядом гуманітарної допомоги намагалися перевезти товар на 700 тисяч гривень. 25 тонн різної продукції хотіли ввезти на територію України з фіктивними документами. Під час огляду автомобіля правоохоронці виявили будівельні матеріали, автомобільні шини, електронасоси, спальні матраци. Всього вилучили 25 тонн гуманітарної допомоги загальною вартістю 700 тисяч гривень.
За підробку документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів передбачено покарання у вигляді штрафу до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 2 років, повідомляють у Департаменті захисту економіки Національної поліції України. У Мукачеві внаслідок підпалу згоріла «Шкода». Вночі в гаражному приміщенні на вулиці Мічуріна в Мукачеві зайнявся автомобіль «Шкода Фабія», що належить місцевій жительці. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, автомобіль «Шкода Фабія» 2008 року випуску належала місцевій жительці. Вогонь вщент знищив автомобіль. Остаточну причину загорання встановлять після проведення низки необхідних експертиз. Триває досудове розслідування. Громадські слухання цими вихідними пройшли у Перечині. На порядку денному – план забудови міста, зміна плати за оренду комунального майна та надання дозволу за викиди в атмосферне повітря. Останній пункт викликав бурхливе обговорення подекуди на підвищених тонах. Які рішення прийняла громада, знає Ірина Ковальчук. Зареєстрували присутніх, а їх понад 50, обрали головуючого. З процедурних питань почав міський голова громадські слухання. Головуючим громада обрала одного з депутатів. І тут почалося. Всіх вас обманули. А за те, що вас забрали сюди, що сьогодні мається розглядати відкриття реторти. Про громадські слухання люди дізналися з місцевих газет. На порядок денний винесено 3 питання – план забудови міста, зміна плати за оренду комунального майна та надання дозволу на викиди в атмосферне повітря. Останній пункт привернув найбільше уваги громади, адже територія міста на межі екологічної катастрофи. І, як кажуть місцеві, їм вистачає наслідків діяльності Перечинського лісохімкомбінату. А тут ще й дізналися про будівництво нової реторти. Просимо вас попередньо розглянути можливість розміщення промислового обладнання по виробництву вугілля з деревини на території міста Перечин. Доводимо до вашого відома, що обладнання, яке буде встановлюватися на виробництві сертифіковано на території України та Європи, не шкодить навколишньому середовищу та не забруднює повітря. Перечинці наполягали на обговоренні екологічних проблем. Та міський голова заявив, що вказане питання не винесено на громадські слухання. Галас тривав близько години. Я покидаю це зібрання взагалі, і я громадські слухання не буду проводити. Проводьте собі, що хочете. Очільник Перечина вийшов із зали, щоправда, згодом повернувся, на що люди йому виказали невдоволення такою поведінкою. Якби відповідно до чинного законодавства ви видали своє розпорядження про проведення громадських слухань. Через годину обраний голова продовжив зібрання. Обрали лічильну комісію і почали нарешті працювати. Обговорили і прийняли шляхом відкритого голосування позитивні рішення по першим двом пунктам. Третє питання щодо дозволу на викиди в атмосферне повітря відхилили. Люди проголосували за заборону будь-якої діяльності, яка призводить до викидів. Останнє рішення те, що щось якесь заборонити все. Ну, як ми можемо заборонити те, що законом дозволено? Орган місцевого самоврядування не надає дозволів на розміщення таких підприємств. На рахунок галасу на нинішньому зібранні міський голова пояснює. Баталії виникли штучно нагнітання обстановки окремими депутатами міської ради. Ми об'єднали громаду, йдемо на вибори. Це передвиборча кампанія почалася в Перечині. Активісти мають власну думку з цього приводу. Коли ми звернулися до секретаря Перечинської міської ради, то нам дали інформацію про те, що є розпорядження, де 27-го числа розпорядження було викинуто на сайт, датовано безперечно 13-м числом, про те, що будуть проходити громадські слухання. Але в цьому розпорядженні було лише визначено перелік питань, які будуть виносити. Феноли, кислоти, вуглекислий газ, окись азоту йде в атмосферу, воно вилітає вітер. Нема чистого виробництва піролізу деревини. Обговорення екологічних проблем Перечина за пропозицією міського голови вирішили перенести на наступні громадські слухання, які призначили на 17 грудня цього року. В нелюдських умовах доводиться жити мешканцям багатоповерхівок по вулиці Ілони Зріні. З дірявого даху під час дощів тече, як з решета. В аварійному стані – міжквартальні проїзди. Люди неодноразово зі своїми проблемами звертались до міської ради, однак безрезультатно. Більше про проблему Анна Товт.
Ось так виглядають під'їзди в будинку 174-176 по вулиці Ілони Зріні в Мукачеві. Тут вже багато років не проводили ніякі ремонтні роботи. Жахливу картину можна побачити і у квартирах місцевих мешканців. Там зі стелі під час дощів тече вода. А все тому, що дах на багатоповерхівках аварійний. Ви такого ще ніде не побачили. 23-24 дом – це несравненно з ними. Ось це 5-й етаж. У них там вообще невозможно. Как они там живут, я не представляю. И у меня 5-й этаж. У нас у всех течет. Таке в нас творится уже більше 20 років. Дідо наш ходив, писав постійно і на прийоми, і писав письма. Йому казали, заплановано, буде зроблено, заплановано, буде зроблено. Ну, видите, як нам зробили. Не дочекався, помер. Зараз ви в руках тримаєте документи? Все документи, мала частина з того, що я різко знайшла. Це мала частина, що йому обіцянки буде проведено у слідущому. Жінка розповідає, в тих місцях, де протікає стеля, ставлять відра та іншу ємкість. В квартирах сирість. Жити в таких умовах неможливо. Незважаючи на те, що в сім'ї двоє інвалідів за комунальні послуги сплачують вчасно. В місяць за квартплату родина платить більше 160 гривень. Тече стеля і в сусідній квартирі. Тут нещодавно зробили ремонт. В такому ж стані і під'їзди. Вода під час дощів лє аж до другого поверху. Мокрі від дощу і електричні щітки, а це може призвести до замикання та пожежі. Обшарпані стіни, з яких сиплеться штукатурка, занедбані сходи, стара електромережа – все потребує заміни. Не білиться, не вбирається взагалі. Ще одна проблема – внутрішньоквартальний проїзд біля будинку. Люди кажуть, не розуміють, чому всюди ремонтують, а тут – ні. 3 роки тому назад дві машини гравія. Они даже его не раскидали, они его тут высыпали, а мы уже потом дети кто куда ходили. Ни у кого ни копейки долгов нету. Так что? Возникает вопрос. Эти не люди? Везде сделали, душа радуется на окружной. Здесь, понимаете, так? Везде на Одесской. А у нас вот это единственный дом из 30 домов в таком состоянии. Ми намагалися отримати коментар з цього приводу від представників міської влади. З нами обіцяли зустрітися, та, на жаль, все так і залишилося обіцянками. За словами людей, нещодавно до них навідалися представники із ІТВ-сервісу. Прийшли, подивилися і пішли. На цьому все закінчилося. Ніхто нічого. Один раз приїхали, були, вони сказали, що от ми вам зробимо під'їзди, але ви знайдете робочих, а ми заплатимо. Но мы вам потом перезвоним. И все, на этом все закончилось. А ми ж надалі будемо стежити за тим, чи зміниться ситуація на краще, чи відремонтують під'їзди та аварійний дах, чи заасфальтують внутрішньоквартальний проїзд біля багатоповерхівок 174-176 на Ілони Зріні, чи відреагує Мукачівська міська влада на скарги людей. Про це вже у наступних випусках новин. В Ужгороді активно триває ремонт з відновлення дорожнього покриття. Масштабні роботи зачепили як головні вулиці міста, так і внутрішньоквартальні проїзди. Результати роботи дорожники вирішили проінспектувати мої колеги, тож наскільки якісно проводять ремонт та коли в обласному центрі вже не буде заторів, дивіться далі. Безкінечні автомобільні затори та перекриті вулиці – все це можна назвати тільки одним реченням. В Ужгороді активно триває ремонт доріг. Вже не перший місяць ужгородські водії відчувають певні труднощі у пересуванні містом. Ще влітку міська влада анонсувала масштабні ремонтні роботи із відновлення дорожнього покриття ряду вулиць та внутрішньоквартальних територій. З настанням осені плани перетворились у реальні дії. Зокрема, по вулиці Другетів водії вже можуть рухатися по відновленій дорозі. Зараз дорожники перейшли в активну фазу ремонту відрізку вулиці Собранецької, яка є однією з найбільших та найжвавіших автомагістралей обласного центру. Асфальтують дороги старим добрим методом. Дорожники кладуть асфальт повністю на всю ділянку дороги. І ось цей люк наявний цьому приклад. Чомусь підрядники забувають про комунікації, які, до речі, повністю замінюють перед асфальтуванням. Врешті, після такого асфальтування каналізаційні, а подекуди і лавневі люки доводиться відкопувати. Це вже стало доброю традицією. Після цього вони перетворюються на ями, оскільки знаходяться значно нижче від покладеного шару асфальту. І це тільки один із прикладів такого ремонту доріг. Звертати увагу слід пішоходам, а саме не заходити близько до дороги, бордюри якої забруднені залишками смоли.
Закарпаття Обленерго погрожує відключенням водоканалу Ужгорода від електрики в разі несплати боргу. Приватне акціонерне товариство надіслало вимогу комунальному підприємству водоканал міста Ужгорода погасити заборгованість за спожиті енергоносії або знизити споживання до рівня оплати, оскільки накопичення боргів створює вагому загрозу сталій роботі енергосистеми України. Копію вимоги надіслали на адресу Ужгородської міської ради. Адміністрація ПАТ «Закарпаття Обленерго» просить керівництво водоканалу повідомити про вжиття з цього приводу заходи в термін до 7 листопада поточного року. У випадку неврахування вимоги ПАТ «Закарпаття Обленерго» буде змушене повністю припинити постачання електричної енергії на об'єкти КП «Водоканал міста Ужгорода». Як йдеться у попередженні, станом на 1 листопада 2016 року заборгованість комунального підприємства перед ПАТ «Закарпаття Обленерго» за спожиті енергоносії сягнула 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Пам'ять вшанували, а от сміття не прибрали. Купи відходів нерідко залишають на кладовищах несвідомі жителі Мукачева. Чому люди не викидають сміття у контейнери, а влаштовують стихійні звалища просто біля могил, спробували розібратись мої колеги, які побували на одному з місцевих цвинтарів. Святий обов'язок кожної людини – зберігати пам'ять про родичів, які відійшли у вічність. І мінімум, що ми можемо зробити для людей, яких уже немає з нами – це доглядати за їхніми могилами. І якщо могили після прибирань доглянуті, то цього не можна сказати про кладовище загалом. Гори самовільно влаштованих сміттєзвалищ надають цвинтарам не надто охайного вигляду. Можна нарікати на роботу комунальних служб, однак видно, що на кладовищі сміттєвий бак є. Але, очевидно, не всі громадяни бажали донести своє сміття сюди. Причина – банальна лінь. Разом з тим, на телефон довіри нашого телеканалу зателефонувала жителька Мукачева, яка розповіла про те, що сміття з кладовища не вивозять третій день. Утриманням цвинтарів у належному стані в місті займається ММКП «Мукачевське ремонтно-будівельне управління». Ми вирішили звернутися до фахівців, до відання яких належить прибирання кладовищ на території міста. Центрального кладбища вот, и Красной Горки и Дзержинского. Значит, утром в день памяти с 7 утра работали бригады, которые вывезли полностью мусор. Значит, я этот факт зафиксирован, то есть все баки со сміттям були пусті. Пан Вадим разом з тим наголосив на великій кількості влаштованих самовільних сміттєзвалищ та на неможливості вивезення сміття через велику кількість автомобілів на кладовищі у День пам'яті. А тому службове авто, що забирає відходи, не могло проїхати. Граждане нашого міста Мукачева добросовісно відносились до виконання определенных своих работ, когда наводят порядок на кладбище возле своей могилы, обратили внимание, где находятся ящики, куда надо выбрасывать мусор. Я думаю, що кожному не тяжело взяти, підійти, піднести туди. Однак, судячи з кількості сміття, громадянам все-таки важко донести відходи до контейнера. І за словами пана Вадима, дуже складно зрозуміти деяких жителів міста, які сміттєзвалища на кладовищі облаштовують не лише під деревами, парканами та прохідних доріжках. Дивно, що зневажливе ставлення до мертвих не обурює живих, які дозволяють собі зробити ось такі сміттєзвалища біля чиїхось могил. І наостанок, у всі часи кладовища були священними місцями, де викидати сміття забороняли. Тому варто сподіватися, що порядок наведуть і підтримуватимуть його спільними зусиллями, як комунальних служб, так і громадою міста. Грип на порозі. Медики прогнозують, що цієї осені та зими українцям варто особливо берегтись від трьох штамів грипу – Б – Брізбен, H1N1 – Каліфорнія та H3N2 – Гонконг. Вчасно діагностувати Брізбен важко, водночас він несе за собою найменшу загрозу для населення. Супроводжується ознобом, головним болем, слабкістю, підвищенням температури, кашлем та нежиттю. Більш відомим українцям є так званий свинячий грип або Каліфорнія – дуже небезпечний вірус, який особливо лютував у 2009 році, забравши десятки життів. В особливо важких випадках може викликати запальні процеси в мозку, що закінчується летально. Третій відносно новий штам – грипу Гонконг. Він не настільки небезпечний, як попередній, але може призвести до таких ускладнень, як пневмонія, бронхіт, загострення бронхіальної астми. Правоохоронці проти журналістів. В Мукачеві відбувся товариський футбольний матч. Представники ЗМІ вирішили зіграти з поліцейськими. На думку організаторів, а також самих учасників, такі ігри дозволять правоохоронцям краще комунікувати з громадськістю. Тож більше про запеклі футбольні баталії в наступному сюжеті. Хоч нинішня гра і товариська, учасники команд налаштовані на перемогу. Поліцейські зустрілися із представниками ЗМІ та громадськими активістами. Цього разу не під час фото або відеорепортажу, а на футбольному майданчику. З радістю прийняли виклик,
Так як рахую, що це дуже хороший захід, який покращить співпрацю патрульної поліції, журналістами, так і загалом правоохоронної системи. Учасники команд ідею зустрітися під час матчу схвалили, кажуть, готові помірятися силами та довести, чого варті. Я залюбки долучився до такої акції, до такого товариського матчу. Знаю, що ми граємо з правоохоронними органами, поліцейськими. І, в принципі, журналісти цього разу також докажуть, що ми не є не менш спортивно підготовлені, ніж вони. На думку організаторів, а також самих учасників, такі ігри дозволяють правоохоронцям краще комунікувати із громадськістю. Ми намагаємося всіляко продемонструвати, що патрульна поліція, вона кардинально різниться від тієї правоохоронної системи, яка була колись, і вони відкриті. Відповідно, ми вирішили запросити патрульних поліцейських, представників громадянського суспільства, а також журналістів, щоб вони спробували свої сили у товариському матчі. В першу чергу це буде сприяти тому, що налагодження більш тісних зв'язків між патрульною поліцією і журналістами. Відповідно, це означатиме все ж якісніший зв'язок і, в свою чергу, покращення комунікації між двома структурами. Перший товариський матч закінчився на користь поліціянтів та команди журналістів. Вже готова на матч-реванш, тож попереду чергові футбольні баталії. Це все на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Сільський туризм, переваги та проблеми, академічний спів, методичний семінар, неформальна зустріч, кава з поліцейськими. Таким побачили день сьогоднішні журналісти нашого телеканалу. Дякую за те, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі у наступних випусках.